В цей момент залітають осколки, один пройшов туди, по шкафу, і вилетіли ось сюди, відрикошетили об стінку і повилітали, мабуть, обратно. Будемо шукати, де вони тут знаходяться, але це диво, що мама залишилася неушкодженою. Квартира, у якій живе Аліна зі своєю мамою, постраждала внаслідок російського обстрілу Київського району міста. В день 2 вересня ворог здійснив серію запусків авіаційних боєприпасів в бік Харкова. Наразі встановлено 4 місця влучання. Це виключно цивільна інфраструктура. Пошкоджень зазнали гаражний кооператив, автомобілі, корпуси вищого навчального закладу та басейний комплекс. Внаслідок ударів зайнялися пожежі. Я знаходилася у селищі бабусі, а мама знаходилася тут вдома. Я була на зв'язку з нею, тому що побачила повідомлення про те, що підлітає до нашого району. Я їй зателефонувала, кажу, мама, відійди вікон, тому що зараз летить до нас, як вказано. І ровно в той момент мама виходить з моєї кімнати. Усі великі куски осколків, вони летіли безпосередньо в мою кімнату, і вона відійшла на кухню попити води. І в той момент залітає дуже велика кількість цих осколків, вони залітають у шафу, у стіни, повністю закривають увесь простір. І в той момент, звісно, я починаю телефонувати маму, вона скидує трубку, я їй перетелефоновую, кажу, мама, що сталося, вона нічого зрозуміти не може, каже, Аліна, що сталося, приліт, ми нічого не розуміємо. Я в той момент швидко викликаю таксі, приїжджаю додому і бачу картину, яку маємо зараз. Це один з уламків, які ми змогли знайти на даний момент. Зараз будемо шукати де інші, але мені здавалося, що він буде набагато більший. Наразі відомо, що отримали поранення та зазнали гострої реакції на стрес 14 людей. В корпусах Харківського вишу, на територію якого впав ФАП, вщент зруйновані вікна, вітражі спорткомплексу, вибито двері, зруйновані дахи, вибито склепіння, пошкоджена оргтехніка та комп'ютерна техніка. В окремих приміщеннях зруйновані перестінки між кабінетами. У нас постраждало 5 наших співробітників. Але добре, що 4 з них вже ми очікуємо, що сьогодні будуть вдома, по домівкам вони будуть доставлені. І одна ще наша співробітниця, зараз стан її оцінюють фахівці як середньої тяжкості, вона зараз на операції. Поранення всі в основному від руйнування, від вибитого скла, колоті різані рани, шкіряних покровів, м'яких тканей голови, рук, тіла і так далі. Є контузія. І знаходились вони всі в основному по цій стороні, по тій стороні головного корпусу, яка найбільше постраждала внаслідок вибуху і дії вибухової хвилі. На місцях влучань робота велася вибухотехніками та рятувальниками, які гасили пожежі. Також на місцях прильотів спільно працювали слідчі та прокурори. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ-500 з УМПК, який було запущено з літака Су-34 з території Білгородської області. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Анна Зелінська, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків, новини.